пена изо рта, это уже последняя стадия. Самое первое, это когда животное отказывается от воды, еды и проявляет агрессию. Само нападает на человека, либо на другое животное. Зачастую это во дворы частные заходят коты, либо лисицы, ну также и собаки. У більшості випадків, за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, джерелом інфекції для людини є саме собаки. Свійського собаку або кішку заразити можуть безпритульні або дикі тварини. Собаки, коти, лисиці, вовки, кажани, білки та їжаки. Так і сталося зі знайомою кінологині Влади Тимощук. Вона займалася своїми собаками в балки, далеко от жилих домов. На них вышла свора безнадзорных животных, и так получилось, что вовремя не заметили, и собаки ее очень близко подошли к щенку. Она начала своих собак же отгонять от этого щенка, чтобы он не пострадал, но, к сожалению, подставила, щенок укусил ее. Был контакт. Признаков бешенства у животного нету, но він може бути заражений. Для людини контакт зі слиною чи укус тварини хворої на сказ небезпечний. І без своєчасного лікування, зазначають експерти, за кілька днів настає смерть. Інфекція може мати так званий інкубаційний період дуже тривалий, навіть до року. Тобто навіть якщо пройшов місяць. І ми дізналися, що в околицях цього населеного пункту була виявлена скажена лисиця або собака, тобто було підтвердження сказу, зверніться за медичною допомогою. Бо, можливо, ви отримали укус від скаженої тварини. Смерть від сказу вона може бути як швидкою, так може бути відтерміновано протягом декількох тижнів, в залежності від форми, від характеру укусів. У Дніпропетровській області за останні 25 років зафіксували 4 летальні випадки. 2 в 2015-му, по одному в 2016-му та 2017-му роках. На території Дніпропетровської області залишається 25 неблагополучних пунктів населених, де реєструються випадки сказу саме серед тварин. Це у нас є неблагополучні пункти, таким як Кривий Ріг, Дніпро, Софіївський, Покровський, П'ятихатський район та інші. Переважно це сільська місцевість. Фахівчиня зазначає, на сьогодні Дніпропетровська область, як і Україна в цілому, антирабічними вакцинами та імуноглобуліном забезпечені. Що робити, коли вас чи вашу тварину вкусила безпритульна або дика? Виявляється, чітко відпрацьованого алгоритму дій у нашій країні немає. Треба самостійно відловити тварину, яка вкусила, і чекати. Тобто, либо отловити, держати у себе карантин, 10 днів витримувати, либо отловлювати і вести на карантин тільки в державні ветеринарні клініки. Ніякі частні клініки, ніякі волонтери, ніякі приюти. Ні в коєму випадку це нарушення закону України. К сожалению, після розформування санепідемслужб у нас потеряно звено передачі такого животного від чоловіка, тобто від його дому, допустимо, госвітслужба. Наразі жодне КП, жодна служба допомогти у відлові потенційно інфікованої тварини не можуть. Зооконтроль перенаправляє до державної ветеринарної клініки. Там же кажуть, що займаються лише домашніми тваринами. Тож хто повинен займатися відловом безпритульних чи диких інфікованих тварин? Слідкуємо за подальшим розвитком подій. І нагадаємо, вчасна вакцинація – менша вірогідність померти від сказу. А ваша безпека – у ваших руках.